Далі ми переходимо також до важливого матеріалу, і він до нас прилітає від Піднебесної, саме з китайської медіагрупи, тому що до нас на зв'язок виходить наш кореспондент Олександр Ніколишин. Саш, привіт! Доброго ранку! Так, вітаю вас, добрий ранок! Ти знаєш, ми вже ось дійсно чекали п'ятниці, щоб поспілкуватися з тобою, тому що п'ятниця у нас особливий день. Тільки у п'ятницю ми з тобою зв'язуємося, налаштовуємо цей візуальний зв'язок інформаційний і зможемо разом повідомити наших глядачів про те, що відбувається не тільки в Україні, а й десь там дуже-дуже далеко в Піднебесній. Так, я завжди теж чекаю наших ефірів. Вони для мене особливі, тому що закінчується робочий тиждень, і я з хорошим настроєм іду відпочивати. Саш, слухай, хочеться уточнити один момент. В арабських країнах, впевнених, так, в Саудівській Арабії п'ятниця вважається єдиним вихідним днем за тиждень. Я сподіваюся, у Китаї такого немає, ну, тобто в тебе і субота, і неділя. Ні-ні, у мене так, все як зазвичай, як і в Україні. Субота, неділя, ми відпочиваємо. Клас. Ну, а можна, як в Італії ми сьогодні говорили, знаєш, щоб 3 вихідних було, 4 тільки робочих. Як тобі ідея взагалі? Клас. Я не проти, я тільки за. Ну, але давайте понеділок зробимо вихідним, щоб в п'ятницю я міг виходити з вами на зв'язок. Клас. Ну, от бачиш, Саш, от тема вихідних, вона насправді поєднує людей, знаєш, згуртує в такий ком'юніті релаксу трошки. Ми маємо до тебе запитання. Так, давай почнемо з що у вересні відзначається 8 років з часу запуску ініціативи «Один пояс і один шлях». Розкажи, будь ласка, докладніше про цю ініціативу. Так, ну ця ініціатива, яку запустили 8 років тому, вона передбачає таку співпрацю багатьох країн разом з Китаєм для того, щоб створювати такі великі масштабні інфраструктурні проекти разом, поєднувати Євразію різними торговими шляхами на кшталт древнього цього китайського шовкового шляху. Його зараз відроджує Китай у новому форматі. От якраз виповнюється 8 років з часу запуску цієї ініціативи. Звісно, таких якихось гучних святкувань немає, але проводяться різні тематичні заходи. Ось, наприклад, цього тижня був семінар, присвячений цій ініціативі, в якому в онлайн-режимі взяли фахівці, урядовці, бізнесмени з різних країн світу, обговорили певні успіхи, майбутні проекти. І, що важливо, ця ініціатива, вона не припинила своє існування під час коронавірусу, а навпаки продовжує розвиватися. І навіть підтвердження цьому є одна новина, яка трапилась буквально нещодавно, і вона пов'язана, до речі, з Україною. Адже Україна також долучилася до ініціативи «Один пояс, один шлях». Так от, в кінці серпня з міста Чунцін до України вирушив вантажний потяг з 50 контейнерами різного промислового обладнання, і він їде до міста Київ. Це такий новий маршрут в рамках великого такого проекту із залізничного сполучення Китаю з Європою. Вже діє багато таких маршрутів. Ось з'явився новий маршрут. Він між Чунціном і Києвом. Планується, до речі, що цей потяг десь вже скоро, десь в середині вересня, має прибути в українську столицю. Раніше товари з цього міста, а місто Чунцін, воно таке досить важливе, звідти відправляється багато вантажів. Раніше перевезення до України здійснювалися транзитом через Білорусь, через Польщу. Ось нарешті з'явився і такий прямий залізничний вантажний зв'язок, і що теж не може тішити. І так також доводить, що навіть в часи коронавірусу можна розвивати співпрацю і створювати щось нове. Ну, мені здається, знаєш, після першої нашої такої ось пандемії, після першого локдауну, ми взагалі зрозуміли, що ми можемо все робити навіть дистанційно. І сподіваємося, що все ж таки ось тут нам погрожують ще однією хвилею закриття нас вдома, що ми все одно знайдемо виходи і можливості щось придумувати. І маємо до тебе друге запитання стосовно того, що ми знаємо, що саме вчора директор медіакорпорації Китаю зустрівся з президентом Міжнародного олімпійського комітету. І тут цікаве запитання. Ти 100% знаєш, про що вони там говорили, і поділись, будь ласка, з нами.
Ну, зустріч відбулася вона якраз в режимі відеоконференції, тобто під час пандемії ми дізналися, що дуже багато можна робити онлайн. От, і вона була досить продуктивною. Говорили про майбутню співпрацю, і навіть ось так онлайн в інтернеті підписали наступний договір про співпрацю, про продовження співпраці між нашою медіакорпорацією і з Міжнародним олімпійським комітетом. І стосувалася вона майбутніх трансляцій майбутніх олімпійських ігор. Підписали контракт на трансляцію Олімпіад у 2026, 28, 30 і 32 роках. Їх буде здійснювати медіакорпорація Китаю на території материкової частини Китаю і в спеціальному адміністративному районі Аомень. Директор, голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявив, що він дуже радий продовженню цієї співпраці, вона є досить плідною, і привітав, до речі, Китай із успішною трансляцією Олімпіади в Токіо, завдяки якій взагалі Олімпіаду подивилися кілька сотень мільйонів людей. Mm-hmm. Голова медіакорпорації Китаю Шаньхай Сюнь зазначив, що для Китаю Олімпіади вони дуже цікаві, тому дуже велика аудиторія їх дивиться, звісно ж. От, і цього разу, наприклад, до Токіо медіакорпорація відправила таку досить серйозну команду, майже олімпійську, 800 людей туди полетіло. І в майбутньому Китай, медіакорпорація також планує навіть розширювати якось співпрацю, пов'язану з олімпіадами. Наприклад, планується вже цього року відкрити окремий канал, телеканал, який буде присвячений лише темі олімпіади. І він буде вести цілодобове мовлення у форматі 4K. Ого! 4K, це, знаєш, непогано звучить, ну, м'яко кажучи. Саш, хочеться також уточнити один такий момент. От в Україні у першу неділю жовтня відзначається День вчителя, а у Китаї, якщо я не помиляюся, сьогодні. Розкажи докладніше про це. Так, сьогодні День вчителя в Китаї. Всі вітають вчителів, адже ми знаємо, що Китай – це конфуціанська країна, тому існує така дуже велика повага до вчителів. Вчителі – це великий авторитет як для учнів, так і для батьків. От, і це взагалі досить престижна професія у Китаї. І я можу сказати, що я теж вже починаю опановувати правила протокольного спілкування з місцевими вчителями, адже минулого тижня мій син пішов тут у перший клас. Ми вітаємо. Так що я сьогодні... Дякую. Саш, вітаємо. Так. Це чудова новина для нас, новий досвід. І, до речі, абсолютно новий досвід разом з іншими і китайськими батьками теж, тому що цього року в Китаї запускають таку масштабну освітню реформу. От, я можу буквально з передової вам розповідати про деталі цієї реформи. Вона досить цікава і вона стала для мене дуже приємною новиною, тому що раніше я дуже боявся цього. Я знав, що в Китаї дуже сильне навантаження на дітей. Бо батьки, я вже вам про це розповідав, з маличку готують їх уже до вступу до вишів, до іспитів всенаціональних. І тому дуже багато домашніх завдань, дуже багато різних додаткових занять, додаткових поза школою. І тому величезна конкуренція між дітьми. Діти через це не мали часу на хобі, на свої, там, на якісь спортивні гуртки, навіть на елементарне спілкування із батьками. І в Китаї вирішили трохи якось покращити цю ситуацію, розібратися з цим, і зараз запускають політику подвійного скорочення, вона називається. З одного боку скорочується кількість домашніх завдань, з іншого боку скорочується ось це навантаження на в цих додаткових гуртках, занятті з репетиторами і так далі, якось обмежується робота ось цих центрів, які надають такі послуги. Щодо домашніх завдань, навіть нам вже сказали, в перший же день навчання, в нас була онлайн-зустріч з директором школи, вона розповіла, що в першому і другому класах для дітей не буде письмових домашніх завдань, будуть лише усні. Також, так, і мене це дуже приємно здивувало. Крім того, ввели таку продовжену школу, тобто після занять дитина може залишитися ще на 2 години, всі домашні завдання, все виконати із вчителем, і потім прийти додому і вже займатися своїми справами. Гратися, дивитись мультики, ходити
на футбол, хто забажає. Також скасовуються іспити, наприклад, при переході з першого до другого класу, з другого до третього. Раніше теж така практика існувала. І для маленьких дітей це, звісно, було великим стресом. Зараз це все скасовується, відміняється. І я скажу, що ось після вже майже 2 тижнів навчання у мене син досить радісний, задоволений приходить зі школи. Клас! От це, напевно, найкраща новина, що радісний та задоволений. Мені здається, знаєш, якби зараз була змога повернутися в школу, то я б хотіла саме в китайську школу зараз потрапити. Ну, враховую, що треба вчити іерогліфи. Ой, ну, знаєш, я кажу саме про систему. Система мені подобається, що після школи є час на відпочинок. Ось тут класно. Ну, з іерогліфами я такі би написала, що не розібрали б. Саш, знаєш, ще такий один цікавий момент. От спростування там перший, другий і третій клас. А скажи, після цього зберігається ось ця більш жорстка система навчання? І все ж таки ось ці, чи не будуть спростовуватися ось ці національні іспити? Ні, національні іспити, вони, звісно, залишаються, там так само буде конкуренція великою, але вона стане більш чесною. Тому що, наприклад, в чому була проблема? Батьки, які багато заробляють, вони мали можливість віддавати дітей до найкращих репетиторів, давати їм найбільше цих додаткових занять, особливо там в великих містах. І тому ці діти, звісно, вони знали дуже багато. І інші просто батьки, в яких менше коштів, вони не могли з ними конкурувати на цих загальнонаціональних іспитах, ця система дозволить певним чином врівноважити ось цей дисбаланс. Саш, ну і хочеться останнє запитання уточнити. Скажи, чи є якась соціальна допомога від держави малозабезпеченим дітям в Китаї, щоб вони також могли якось розвивати? Адже треба ж розуміти, що вони будуть працювати на благо Китаю. Так, звісно, такі програми є, особливо в регіонах, де мешкають представники таких національних меншин, чи там в районах там з гіршими кліматичними умовами, де рівень життя дещо нижчий, і існує багато різних програм підтримки учнів, де навчання там повністю безкоштовне, і надається ще певна фінансова допомога таким сім'ям. Це все існує, і дійсно є багато історій, коли діти ось таких регіонів, вони досягають досить високих результатів. Клас. Так. Ну, добре, у них там все буде, я впевнена. Так, 100%. Добре, Саш, ми тобі дуже дякуємо, що сьогодні у нас все було по плану. Знаєш, місце зустрічі не змінюємо. Точно. І час так само. Дякуємо тобі за те, що ти знову був з нами на прямому включенні. Нагадуємо нашим глядачам, що така унікальна можливість побути трішечки в Китаї. У вас є кожної п'ятниці і десь о 10:40 ми вас чекаємо саме тут. Дякуємо тобі, Олександре. Ми продовжимо ще трішки наш ранковий ефір і зустрінемося вже наступної п'ятниці. Мене звати Макс Сербін, і на нашому YouTube-каналі «Правда тут» занадто багато корисної інформації, якої ніколи не буває забагато. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Повірте, ми стараємося так, щоб кожен відеоролик був корисним саме для вас. Ну, а для цього не забувайте писати у коментарях, що вас цікавить, і обов'язково поставити вподобайку.